Найбільшу в Україні ляльку-мотанку висотою 13 метрів представлять на Борщівщині під час 6-го культурно-мистецького фестивалю в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки». Лялька буде одягнена у сорочку 10 на 16 метрів, у плахту 6 на 7 метрів, у хустину 5 на 5 метрів. Крайка матиме 12 метрів довжини та 40 сантиметрів ширини. Такими розмірами організатори фестивалю планують побити як мінімум 4 рекорди України. Виясняли от фахівці, які підходять, скажімо, фахово до цього, що хустина є вже десь рекорд хустини найбільшої, більше як 5 на 5 метрів, тому цей, скажімо, в цій номінації не виставляється. Отже, найбільша сорочка, найбільша плахта, найбільша крайка і найбільша лялька-мотанка. Розпочнеться фестиваль в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки» у неділю 9 вересня об 11 годині науково-практичною конференцією «Чорна борщівська сорочка» в контексті українського національного костюма. О 13-й урочисто відкриють фестиваль. О 15-й годині стартує фестиваль борщів. Частуватимуть борщем, приготовленим господинями району. Відбудеться борщ-шоу – забави з борщем між Дністром і Збручем. Будуть запрошені багато знаменитих людей із Тернопільщини, із-за меж України для приготування борщів, і нові страви, і нові рецепти. Я думаю, це традиційно є цікаво для всіх відвідувачів цього фестивалю, адже можна скуштувати різноманітні борщі, як за рецептами, так і в тому, як вони подаються. І одночасно буде відбуватися майстер-клас вивчення стародавніх танців Борщівщини, де будуть брати участь, давати цей майстер-клас відомі наші обрядово-фольклорні колективи. Завершиться фестиваль в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки» мистецьким дійством за участю аматорських колективів та окремих виконавців, Національного академічного ансамблю пісні і танці «Гуцулія» з Івано-Франківщини, фольклорного колективу «Баламути» Мінського державного університету культури з Білорусі, ансамбль танцю «Назбручанка» з Тернополя, чоловічого вокального квартету «Акорд» з Тернополя, фольклорного ансамблю «Дивоструни» зі Львова, дуету «Писанка» з Чернівців, гурту «Дзвони» з Коломиї та інших.